Мільйон тем, мільйон завдань, мільйон тем. З чого взагалі почати? А цей новий правопис, там стільки змін, це що, все потрібно вивчити? Вгадали? Це те, що тебе бентежить? Тоді заспокойся, зроби глибокий вдих і видих, і уважно послухай. НМД не настільки страшний іспит, як його описують. Не знаєш, з чого почати? Ми тобі допоможемо. Запрошуємо на безкоштовний стрім. Як розібратись з програмою НМД з української мови за 60 хвилин. На стрімі ти розглянеш структуру програми НМТ та навчишся нею користуватися. Дізнаєшся повний перелік тем, за яким створено НМТ, адже не всі теми шкільної програми входять до іспиту. Навчишся вирішувати типові завдання, ось ці страшні смислові зв'язки та відтворення первісного тексту. І, що головне, отримаєш гарний настрій та приємний бонус. Чекаємо на тебе 8 листопада о 19:00 на нашому YouTube-каналі. І посміхнись, в тебе все вийде!